які в нас можуть бути основні види ліній. У нас є 4 основних групи ліній. 4, потім ще є додаткові. Це горизонтальна, так. Вертикальна, так. Діагональна і зігнут. Добре. Скажіть мені, будь ласка, давайте будемо трошки мотувати. Горизонтальна. Про що вона нам каже? Що ми можемо за допомогою тої лінії оцінити в стрижці, в зачісті, взагалі, де ми будемо? Тобто, що вона нам показує? Вона показує ширину. Горизонтальна лінія показує нам, ну, може так, для хто не знає, що горизонтальна лінія – це така гарна рівна лінія. Відповідно, так, ми розуміємо, що за допомогою неї ми завжди можемо оцінити ширину зачіски, побачити, наскільки вона чи широка, чи компактна і так далі. В принципі, представити цю лінію можна до будь-якої зачіски. Ми розуміємо, що в поняття зачіски входить і стрижки, всі і зачіски і так далі. Тобто до будь-якої форми ми можемо представити, оцінити за допомогою цієї лінії її ширину. Вона, скажімо так, якщо просто стрижена в стрижці така горизонтальна лінія, то відповідно, що ця доволі така проста. Скажімо, якою прикладом якої стрижки ми можемо навести власне чітко, де ми зустрічаємо цю горизонтальну лінію? От всі базові, які ми знаємо, стрижки, де ми можемо чітко побачити? Каре. Класичне каре, так. Саме класичне каре є прикладом, власне, тої горизонтальної лінії, яку ми дійсно створюємо в нижній частині стрижки, так? Добре. А також? Прямий рівний зріз. Прямий рівний зріз при будь-якій довжині, так? І також, коли ми, наприклад, бачимо, покажемо, в нас є в стрижках, там, чоловічих, жіночих, коротких, пряме окантування. Це та сама лінія, якою ми чітко, горизонтально показуємо, власне, пряме окантування. Окей. Добре. Далі наступна наша проста. Тобто ми розуміємо, що ці такі базові види лінії, вони доволі такі дуже зрозумілі, чіткі. Наступна – це вертикальна. Вертикальна. І вона, звісно, що вона виглядає ось так. Ну, подумаємо, що може, за що може відповідати в даній ситуації вже вертикальна лінія. Вона вказує на висоту зачіски або на довжину волосся. От, давайте ми це зразу занотуємо, що вона може показати нам і висоту, а також довжину. І дивіться, я зроблю ось так. Щоб ми розуміли, що коли наша лінія вертикальна рухається у зачісті знизу вгору, то ми що бачимо? Висоту зачісті. А коли вона рухається зверху вниз, то звісно, що ми бачимо довжину. Тобто, коли ми це бачимо? Коли в нас довго розпущене волосся, чи будь-яка стрижка просто розпущена, так, в такій вільній формі, то ми розуміємо, що ми цієї лінії вертикальної, коли ми представили її умовно, ми оцінюємо довжину тої стрижки, того волосся. А коли ми бачимо, що в нас зачіска рухається вгору, це якась там вечірня фантазійна робота, там де будь-що, що ми можемо створити, чи там якийсь бабета, чи якийсь пучок, чи будь-що, що ми там зробили вгору, ми розуміємо, що, власне, вона, звісно, що буде рухатися зверху вниз. Перепрошую, знизу вгору показує одне, каже інше. Знизу вгору показувати її висоту. Скажіть мені, будь ласка, також, коли ми дивимося на вертикальну лінію, чи її там представляємо в стрижках умовно, в зачісках, чи ми розуміємо, що вона може виступати як корекція? В якому варіанті вона може виступати як корекція обличчя? Подумайте, знаєте, дуже добре це. Ну, якщо от у вас зараз дві вертикальні лінії, правда? Тобто у вас там якась стрижечка і дві вертикальні лінії. Звісно, що вони можуть коректувати обличчя, так? Тому що якщо в нас, там, наприклад, об'ємне обличчя, все-таки пустити з боку ці дві вертикальні. Я зайнята перед вами. Добре? Отже, якщо ми кажемо про дві вертикальні лінії, які просто рухаються зверху вниз, то вони виступають корекцією, так? Якогось певного об'ємного обличчя. Якщо ми вже кажемо, що вона навпаки рухається знизу вгору, тобто ми розуміємо, що це зачіска якась сформована і відповідно вона відкриває обличчя. Якщо вона відкриває обличчя, це про що говорить?
про те, що ми його показуємо. Так? Тобто, якщо у нас якась сформована зачіска, яка рухається вгору, то треба добре думати, до якого обличчя ми її застосовуємо. Розуміємо, що у нас кругле обличчя, у нас квадратне обличчя, трапециевидне, тобто всі такі об'ємні неправильні форми. Ми не можемо собі дозволити робити відкриту зачіску і збільшувати, скажімо, там, тобто відкривати обличчя. Розуміємо, що тут треба буде або якісь принаймні пасма залишити, як мінімум, біля обличчя, так? Або взагалі не користуватися такою лінією, власне, яка буде в даній ситуації відкривати і показувати всі недоліки. Зрозуміло? Це важливо, бо ми також, коли кажемо про лінії, думаємо, чи вони можуть там якось коректувати, обличчя і так далі. Наступно у нас є діагональна. Діагональна. Що нам каже діагональна лінія? Ми вже знаємо, що діагональна ось як може рухатися. Є лицева і є потилища. Є лицева і є потилища. Ну, я так образно показую. Давайте якось намалюємо, щоб було не дуже так образно, а все-таки в стрижці. Ось у нас, наприклад, стрижечка. Якщо це буде лінія ось така, так? Наприклад, це подовжений якийсь там карета, то це наша діагональ. Яка це діагональ? Відповідно, лицева, правда? Так. Лицева та, що рухається в напрямку до обличчя, так? І в нас також може бути потилична діагональ. Тобто це діагональ буде ось так от розташована. Так? Яка це у нас стрижечка ось це? Приблизно стрижка паші, прикладом, правда? Ну, не тільки стрижка паш. Це стрижка паш, це може бути стрижка каскад. Стрижка Аврора, Рапсодія, всі вони будуть мати оцю потиличну діагональ. Тобто напрямок йде до потилиці і пишемо, що це потилична діагональ. Для чого я це наголошую, щоб відрізняли? Так? Тобто, коли в нас довжина збільшується від потилиці до обличчя, тому і називається лицева діагональ. І коли збільшується від обличчя до потилиці, то називається потилична. І тут ми бачимо прикладами стрижку бок, стрижку подовжний карету, ну і там багатьох інших модельних, де ми щось поєднуємо, також може бути присутня така лицева діагональ. Знаємо, що відповідно уже лицева діагональ дуже добре коректує обличчя, правда? Тому що коли нас знають там чи трикутник, чи навіть видовжено, тобто все, що в нас буде по боках закривати, тобто майже до багатьох дуже форм обличчя підходить поняття лицева діагональ, тому що вона доповнює, і ми не бачимо тих недоліків, так, внизу відборіді. Також потилична, ну тут ми розуміємо, що, скажімо, якщо в нас обличчя не є конче правильним, то нам стрижечка паш не завжди буде підходити, так, особливо, якщо вже обличчя так кругле, ми ж зробимо овальний цей контур, ну, теж буде підкреслено, розумієте? А якщо у нас, скажімо, більш довший варіант, то це стрижки каскад, аврора, рапсодія, звісно, що ці діагоналі, вони все-таки будуть спадати, тобто, ну, ніби рухаються до потилиці, але волосся є довше, завдяки цьому воно тут присутнє по боках, і воно теж коректує наші доволі об'ємні обличчя. Там можна запросто кругле, квадратне, трапециевидне застосовувати оці подовжені стрижки, які будуть дуже красиво доповнювати цю форму і не підкреслювати цього недоліку. Зрозуміли, чи є запитання до діагоналу? Наступна наша базова лінія – це зігнута. Зігнута. Що це не таке пишу? Зігнута. Що таке зігнуті лінії? Ну, ви кажіть, я потім прикладу. Це локони, шиї. Так. Тобто все, що в нас в лінії, в зачісті, має згин, ми казали, так? І ми казали, що згин – це вважається якби рух волосся. То звісно, що це є локони, хвилі, всі визначені. Тобто, якщо ми бачимо там якусь хвильку, якісь локони там, ну туди-сюди, то я образно та зображую. Потім, що ми там ще можемо бачити? Ну, зняти наші коси і так далі. Згин може бути, ми знаємо, повний і напів, так?
напівповний. Тобто, коли ми кажемо там про локони, то ми можемо бачити практично повний згин, ми можемо в хвилях, ми бачимо, ми знаємо, що у нас є дуга в одну сторону, в іншу, то це є нам головинок, так? Де застосовується, де ми бачимо? Тобто ми в більшості розуміємо, що коли ми говорили про всі базові лінії, оці три перші, то ми їх бачили де? Переважно, коли це якісь форми стрижок, ми їх зустрічаємо, ми ними оцінюємо певні параметри, коректуємо певні параметри. А зігнута лінія вже вважається як що? Як елемент зачіски, так? Вона вже створює певний дизайн більших таких, скажімо, в структурі волосся. Її фактурі, тобто коли ми хочемо надати певну укладку чи певну зачіску, ми дуже часто застосовуємо власне оці зігнуті лінії. І скажіть мені, будь ласка, ну якщо до зігнутих ліній немає запитань, то, скажіть мені, які вам відомі ще дві лінії таких допоміжних, які часто застосовуються в наших зачісках для якогось там підкреслення, ну чогось такого цікавого. Є контрастуюча лінія і проміжна. Контрастуюча лінія. Давайте зупинимося на контрастуючій. Що таке контрастуюча? Давайте отак і зробимо від слова контраст. Що таке контрастуюча лінія? Як ми можемо її, де ми можемо побачити її, застосувати і навіщо? То коли горизонтальна і вертикальна лінія сходяться під прямим кутом. То коли горизонтальна, тут покажемо, вертикальна і горизонтальна сходяться під прямим кутом. Ну і де то ми таке можемо зробити? Де то ми таке можемо побачити? Ну, наприклад, пряме довге волосся і пряме чіл. Так, самий яскравий приклад, коли в нас є рівна горизонтальна гривочка, зараз я тут попробую так гарно намалювати, і пряме довге волосся. І от ми бачимо, так? От ми бачимо цей прямий кут. Так? О, десь так, приблизно там. Тут дуже не розмалюєш. Зрозуміло? Так. О, от так. Скажіть, будь ласка, зрозуміло? Так, це самий такий життєвий, елементарний, душевний приклад, коли у нас дуже рівна горизонтальна гривка, і в нас є дві вертикалі, тобто дуже довге, ну, чи дуже довге, чи може бути, і не дуже, будь-яка довжина, просто дві рівні вертикалі. Це такий життєвий приклад. А де ще ми можемо побачити, де ще ми можемо застосувати? Якості окантування. Якості окантування на шиї, на та ж сама гривка такою може бути, власне, лавною, так? Тобто, що ми тут зробили, так? А може бути ще ось так, ну така, геометрична. Тобто це вже такі, скажімо, нестандартні стрижки. Так може бути на потилиці, так може бути і на скроні зроблено іноді, так може бути, ну, тобто на будь-якій зоні ми можемо зробити таке окантування. І також зрозуміло, що ми можемо робити такі геометричні стрижки, так? Коли, власне, в нас дуже так нестандартно, скажімо, зістрижене чи волосся на скронях, так, таким різким переходом, чи, наприклад, на ті ж самі потилиці в якійсь певній формі стрижки. Тобто ці стрижки називаються креативні і геометричні. Їх часто ще підсилюють кольорами, тобто можуть на фоні тої такого різкого зрізу ще підсилити різними яскравими кольорами і, власне, доповнити таку креативну роботу. Тобто, ну, розуміємо, що слово контраст означає щось яскраве, щось нестандартне. І, відповідно, тут може бути оце чисто геометричне поєднання самій стрижці, а також ще доповнення кольорами. І тоді ми бачимо ось цей ефект. Ну і звісно, що в нас також є ще оця проміжна лінія, так? Що таке проміжна лінія, на вашу думку? Це пінорування волосся. Проміжна лінія. Це ми розуміємо, що прикладом, що з містом, щоб створити проміжну лінію, ми використовуємо філірування. Тобто ми повинні розуміти, що проміжна лінія це та якби в нас іде лінія, обривається і знову йде. Тобто, що ми розуміємо, скажімо, там якась стрижечка, так?
Ми розуміємо, що будь-яку лінію нашу, горизонтальну, вертикальну, діагональну, класичну таку базову лінію можна пом'якшити за допомогою проміжної лінії. Тобто, коли ми бачимо, що в нас створена форма стрижки, але вона є важкою завдяки тому, що волосся є густе, що волосся є, скажімо, товсте, жорстке і так далі. То ми розуміємо, що такий чіткий зріз, він не надає такої плавності, такої, знаєте, форми цікавої. Відповідно, для того придумали проміжну лінію, до кажемо, що це, власне, філірування. І розуміємо, що, власне, ну, ми знаємо дуже багато різних методів філірування, з прямими ножицями, бритвою і спеціальними філіруваними ножицями, для того, щоб, власне, пом'якшувати ту горизонталь, вертикаль та діагональ. Базові всі наші лінії, які ми бачимо у стрижку. Зрозуміло? Ось. І тому ми часто, відповідно, нею користуємося насправді дуже часто, тому що ми вже сьогодні не стрижемо так, як стригли там 20 років тому, створюючи просто якусь певну форму. І, власне, з часом з'явилися оці, власне, доповнюючі такі лінії для того, щоб можна було оздобити, пом'якшити, покращити ту базову форму. Так? Якщо у вас не виникає запитань, чи можливо у вас якісь виникають запитання до тих всіх ліній? Подумайте. А чи в зачісках можуть бути такі лінії? Об'ємних зачісках? В зачісках найчастіше можуть бути присутні зігнуті лінії. В зачісках, так? А вертикалі ми просто можемо умовно за допомогою вертикальної, за допомогою горизонтальної та також і діагональної, ми просто визначаємо, наскільки там вона широка, висока, там довга волосся і так далі. Тобто вони більш, скажімо, ці такі технічні. А звісно, що контрастуюча вона в стрижках в більшості присутня, в зачісті використати контраст таких ліній, я щось наразі не знаю. Да? Тобто я таких не зустрічала. Контрастуюча лінія, коли ми сходимо під прямим кутом, дві лінії, да, вертикальну і горизонтальну, звісно, що вони тільки в стрижках ми можемо таке зробити. Проміжна, звісно, що вона присутня. Якщо у нас створена якась стрижка, ми вже там виконали певну форму, виконали певне філірування, а потім вклали в якусь там вкладку красиву, зачіску красиву, то звісно, що вона присутня, да? Автоматично. А найчастіше всі наші зачіски, які ми створюємо, то звісно, що ми створюємо основі зігнутих ліній, бо навіть якщо в нас є, скажімо, сформована якась там равлик, да? Равлик чи бабета, чи валик, там також йде певний згин. Ми розуміємо, що таке поняття як зігнута лінія, вона є найчастіше, звісно, що у вас не в зачісках. А все решта це є стрижки. Зрозуміло? Так. Ще є якісь питання? Ні. Добре. Тоді завершуємо. Це все дуже красиво собі можете занотувати.